Щодня у мікрорайоні Паланок водіям доводиться долати справжню смугу перешкод. Тут дорожнє полотно, наче морська хвиля. Та ще й вкрита суцільними проваллями. Автомобілісти кажуть, це єдина дорога, якою можна дістатися з мікрорайону до центру міста. Однак обурюється, якщо щодня перетинати цей шлях, скоро доведеться купувати нову автівку. Я вже поміняв передні балансири повністю, рульові тягу, ліві наконечник, пішов на 13-й училищ, 13 автокомплектів забрав. Ну, самі бачите, що воно робиться. Допоможіть, допомогу, щоб хоча тимчасово ямку і не треба, треба положити нормальний асфальт, як положено. От я пригнав і Словаччини, там дороги просто космічні, типу, їдеш і не переживаєш. Тут на першій, другій передачі і все, і ледве їхати можна. За словами водіїв, вже нема сил навіть обурюватися. Коли ця ділянка шляху була у належному стані, не пам'ятають. Час від часу дорожники в обоїни латають. Однак уже за кілька днів вони знову на своєму звичному місці. Кажуть, тут дорога настільки крива та зруйнована, що без капітального ремонту ситуацію не змінити. Така ситуація, ну, рік. Ямочні роботи вони роблять, але то без толку, тому що грузові машини, вони викидують оці ями і знову утворюються, так що то би треба капітальний ремонт зробити. Я вже писав про це в інтернеті пару разів, типу, що тут невозможно проїхати, але як мені відповідали, що це заняття Укроблавтодору, тому дороги типу, до кінця зими точно не будуть ремонтувати, так що не знаю. Звернення до начальника служби автомобільних доріг у Закарпатській області щодо ремонту дороги писали й представники продовольчого супермаркету «Алма». У повідомленні йшлося, через великі вибоїни та напливи висотою у 30-40 сантиметрів ця частина автодороги знаходиться у неприйнятному стані як для водіїв, так і для велосипедистів. І її стан є загрозою дорожньо-транспортної пригоди. Також копію звернення було відправлено міському голові міста Мукачево. У відповідь від служби автомобільних доріг надійшов лист, у якому було повідомлено, що кошти на ремонт цього автошляху з державного бюджету уже виділені. Але розпочати роботи й досі не вдалося, оскільки під покриттям дороги знаходяться підземні комунікації, які обліковуються на балансі комунальних служб міста Мукачева і потребують ремонту. Простими словами кажучи, поки з міської ради не буде виділено кошти на заміну каналізаційної системи, проводити ремонтні роботи дорожнього покриття просто недоцільно.